Минулої неділі наша поїздка пролягала в Нижній Бистрій, там село Урочище Широке, звідти піднімались на Коротище і рухалися в сторону Кука. Це четвертий шлях, який веде до гори Кука Іршавського району. Учасниками були від 8 до 72 років. А скільки всього учасників було? Було 30 дорослих і 5 дітей. Висота Коротища 1224 метри. Гора так називається? Так, так, це полонина. Вона починається Плотисто, це на початку села Широке, далі йде Коротисто і слідуюча вершина – це Кук. Це перша вершина, яку я подолав у 1990 році разом зі своєю сім'єю, своїми трьома дітьми. От, їм тоді на той час було доці 2,5 роки, 4 і 6 моїм хлопцям. Планується у нас триденна поїздка по полонині Красній від Ущорної до Колочави з відвіданням усіх 10 музеїв Колочави. Дві поїздки на Говерлу, це учні будуть шкільного віку одна, і друга буде для бажаючих. Ну, планується, що вона буде і міжнародною, тому що буде 5 американців. Плануємо зараз створити сайт, і хто бажає знати, куди ми будемо їхати або як проредзати поїздки, можете заходити на цей сайт і знайомитися з нашими подорожами.